Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Останній вокальний поєдинок чекає на команду Дорофєєвої. В курсі, що у тебе ще один номер у тих проєктів? В смислі, правда? Задоволений. Я так то. Признаюсь честно, если после кастинга у меня был лидер в этой паре, то после репетиции его опять не стало, и выбор будет крайне сложным здесь. Меня зовут Петро Чернишенко, и это моя вторая сторис на «Голосе страны». Працюю будівничим. Хотілося відчути момент, коли ти стоїш на головній сцені країни. Мене звати Владислав Хохлан. Я наймолодший викладач у Вінницькому державному педагогічному університеті. Петя і Влад для мене розкрились на етапах репетиції дуже сильно. Зараз звучите прекрасно. Не просто гораздо лучше, в мільйон раз лучше. Ми виконуємо пісню «Спи собі сама» легендарного гурту «Скрябін». «Спи собі сама» – це про людину, яка досі чекає мене, про людину, яку я досі не знайшов. Пісня настільки чувствена, должен забути обо всіх людях, які будуть сидіти на концерті, в залі, о камерах, обо всіх, розказувати свою історію. Боротися за останнє місце у команді будуть викладач з вокалу Владислав Хохлан. О, оцей чувак просто офігенний. Зараз я викладусь на 100%, бо це шанс, який я не можу втратити. Та співак Петро Чернишенко. Я сподіваюся, що все-таки музика займає головну роль в моєму житті. Хлопці, до бою. Давайте, хлопці. Давайте. Удачі. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. Тягне за руку тебе в то місце, і думаєш краще в очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани, на воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама. Батько, ти так класно співаєш, я що тебе? Тебе мене нема. Спи собі сама. Все буває так, що мазині, ти хочеш крикнути, в чому? Шанс бути з Дімою. Браво, джентльмени, це було круто. Ой, о-моє! Неймовірно. Так, я на хлопців дивився і так відчував боком, чи Тіна спить сама, чи не спить. Я за тобою так само спостерігаю. Ти бачиш? Чесно, я дуже хочу, щоб в нас з'явився ще один дует. Мені здається, ви дуже гармонійно разом. Таке враження, що вас не можна розділити. Правильно зазначив Олег, що ви
дійсно доповнюєте один одного. Але все ж таки я не хотіла би поєднувати цих хлопців в дует. Мені все ж таки здається, що вони сольно більше зроблять. У вас є можливість врятувати когось. Давайте так. Частинка мого серця є в кожного з вас. Сьогодні в мене рішення таке. Ой, непросто. Далі зі мною йде Петро. Ой, клас! Але ви розумієте, що зараз влада тут реально може вкрасти. Петро, ти продовжуєш. Ми побачимо тебе в нокаутах в команді Наді Дорофеєвої. У мене дуже якісь схвильовані почуття, але насправді я дуже сильно радий. Я дуже радий перейти в наступний етап, дуже радий мати можливість показати більше, відкритись більше. І саме для цього я прийшов на проект «Голос країни». Час крадіжки настав. Дівчата, в мене єдиний шанс. Тімочко. Час вичерпано. Я заробляю! Голос народу! Дякую. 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 Владислав Гофман. Влада, дякуємо тобі. Нехай тобі щастить. Я радий. Петро цього дійсно заслуговує. Я думаю, в нього все буде добре. І ми неодмінно зустрінемося з вами ще. Неймовірно талановиті учасники, голоси яких перевертають душу. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.